Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. Ми виставляємось, будемо працювати. Все, лежать. Лежат? Мотаються, так. Да. Як вони там живі остаються? Що ми робимо? Давай вилітаємо тоді. Давай, заряджай. Одному ми відірвали руку, а інший сидить там щось з опіками. І їм дан приказ сидіти до вечора, тільки вечором буде евакуація поночі. Що є? Осколок є? Давай осколок. У нас задача їх там знищити. Але у них така місцина там, що нам дуже тяжко залетіти в той бліндаж. І виходить, що ми б'ємо постійно їм в кришу. Ми їм вже зняли кришу, одні бревна залишились. І я до сих пор не можу зрозуміти, чому осколками їх до сих пор не побило, не вбило. Ні, пускай несе осколок, тому що це вже все. Оптимуса Прайма. Термобар ніхуя не зробить, Кібер. Вони на відкритому. Ні, термобар нічого не зробить, на відкритому. Тут дрони рішають дуже багато чого. Весь натиск стримується лише FPV-дронами, і скидами, і бомберами. Не піхота відбиває, там, як зазвичай, да, штурм. А зараз летять бомбери, тушать живу силу. FPV працює по техніці. А якщо вже техніка стоїть, то допомагає знищувати живу силу, яка залишилась на полі бою. Вони в кущах. Ці що правіше, так? Да? Район Б-65 вони. Спочатку у нас було все хіло з ними, дуже хіло. Чого? Тому що ми до всього йшли самі. Нам не принесли і не дали готове рішення і сказали, от робіть так-то, так-то, так-то. Взлітайте дроном і летіть на ціль. Так не було. Ми до всього поступово йшли самі. Що вдалі там, одне ж. А, одне що? Да. Хорошо. Ми ось тут, де вони на бліндажі були. Ось тут бліндаж. Отут вони були. Куди пішли? Б-65, де ставок? А вони вже до ставка дійшли? Ми тут з Ізюму, як тільки почали звільняти Ізюм, нас перекинули сюди, на Бахмутський напрямок, і з цього часу ми не виходимо. Ми працюємо лише тут. І де вони? З якої сторони кажу? Ось. Воно, да, отуда, все. Підняли коварями, інші цілі маршрути. Відпрацювали! Важкий напрямок, важкий, вони лізуть, у них є певні задачі, як і на всіх напрямках. Але тут вони взялись дуже крепко, тому що у них є поставлена задача взяти Часів Яр. Тому поки на нашому напрямку вони ще не так активно лізуть. А от брати вже напрямок Часового Яру, там вони активувались дуже крепко і великими силами вони давлять. Але поки що, слава Богу, наші хлопці тримаються і тримають наші позиції, держать оборону. Щойно по позиціях росіян відстрілялися українські гелікоптери. Ми чуємо зараз їх шум, вочевидь вони повертаються. Я думаю, добре чуєте їх. Єсть, готовий! От прийому. Який іменно бліндаж біля синьої машини? Справа, зліва? Зліва. Зліва.
Відпрацювали. Найкращі пілоти получаються із тих, хто вже пробув піхоту, штурми, які вже побачили, що таке саме війна. Не в артилерії, не в цьому, а іменно хто пробув. От. За те, що багато хто з хлопців підходить, із старих новеньких і кажуть, ми будемо робити все, тут і викладатись на 100%, щоб не потрапити назад. Ми будемо максимально корисні. Я з 17-го року по 20-й в мене був контракт. Потім рік в мене була маленька така передишка. І з повномасштабного, з 25-го числа, я знаходжусь в 93-й бригаді. Я попав в дивізіон ПТРК противотанкістів. Начало війни були піхотинцями противотанкістами з рапірами. Вони її просто сложили, і в посадці її сложено дуже погано видно. Там смотри, які Це рапіра? рапіра. А чому вона там стоїть? Да? Покажи мені повторне відео, я тобі зараз скажу. Ну мені показалось, що рапіра. Длинний ствол. І мені широкий. показали, що рапіра. да. Рапіра просто стріляє на закриту наводку. Чорний. Мені теж казали, що то рапіра. Да, щиток і ствол. То есть протитанкова, да? Так, 100 мм. це 12. Хороша. Я на ній служив на рапірі. На рапірі? Потім деякий період були джевелінчиками, потім деякий період були артилеристами. Це якась там корабельна пушка була. Да. Ти не пам'ятаєш, Зима? 130-й калібр. 130-й калібр. 130-й? Да, як вона називається, не знаю. Да. І довго ви на ній працювали? Півроку. Ще Бахмут був наш. Ото снаряди закінчились і Бахмут посипався. Все. Сказати, що Потім у нас создалась рота Рупак. Хто більш потолкові кинули в структури пілотів, хто більш не в образу, кинули двойками-тройками. Щоб штурмовики? Ну так, да, двойками-тройками. А так вже і більше року в пілотах. Ну, по прямой как раз. Ми відпрацювали, хай він зубиться, може побачить, де ми в ету. Можете зараз скидати. Тут так клас. Супер. Все. Супер клас. Якщо порівняти з усім, всіх запрошую до наших лав. У нас хорошо, дають їсти, обувають, сильно не б'ють. Все. От ніби там не давали їсти і не взивали. Ну, по-різному. Мені просто є з чим зрівнювати. Я багато в яких структурах був. Задоволені. Це 100%. Задоволені, тому що ми бачимо ефект на свої очі. Один 120-й снаряд міни стоїть як дві хороші FPV-дрона. Щоб попасти з міномета, це як мінімум тобі треба, якщо ти хороший мінометчик, 2-3 просто пристріляти. Ну, а FPV-шка на ваших глазах, перший удар, все, мінус пушка, перший удар, мінус пушка, перший удар, мінус бліндаж. Край посадки. Ставок. Плюс. Есть. Скажем, що є. Вот она. Вот край посадки, да, все правильно. Да. Гармату пошкоджено. Це батареї, які заряджаються для дронів, але дивлячись на роботу хлопців, у мене складається враження, що вони самі як вічний двигун зночі, от зараз уже обід, зночі вони практично не сплять, працюють, літають, вражають, повертаються, знову заряджають дрони, знову працюють. Так, всі потомлені, але робота насамперед. В яку вони сторону ушли? Кадік, скажи, хай наводяться і хай показують точний бліндаж. Бо вони
Ти точно бив. Ти рядом з ним жахнув. Я штурман пілота. Веду його до цілі. Що, погнали? Все, працюємо? По цій траншеї? Є 250. Да. Да. Пілот, він уже давно тут, а я ні. Я 2 місяці літаю, з ним. Нас зараз зіб'ють. І все буде чітко. Дивися, назад, розворачуйся назад. Розвернувся. Куди там? Поле. Поле? Да, от йди по углу, отак. Ні, правіше. Це пізда якась. По литрі ти можеш сказати, де це? В-53. В? Борис 53. До того. Ким були? Теж був, питався стати пілотом, тільки в другому підрозділі. Ну, трошки не вийшло. Вона тут стояла, а не тут. Ну да. Пошли, я подам подачу. Скільки ви на війні? З повномасштабки, з початку, 25-го. Доброволець? Ну так, да, як мені позвонили, сказали, воєнкомат треба явитися, і 25-го вже я ввечері поїхав. Дивись, куди він там дивиться. В АТО я був в ПВО. Да. А тут теж в противотанковому взводі був, потім в Джевелінчиках був. Ну, багато я поміняв і от тут зараз вже закріпився. Де більше вражали техніки? Коли були протитанкістом, працювали з джавелінами, чи коли стали вже штурманом? Коли штурманом став. Серйозно? Да. Тут, так, по 20-30 вилітів за день робимо, так що. Ні, там просто тільки що відповіли. Ми почули, працюємо нон-стопом. Ну що, воротнули, да, трохи? Да, розворотили вход чуть-чуть. А ці побігли, виходить в нашу сторону, там двоє і троє. Вибігли з цього бліндажу, чи може не з цього. Техніки тут багато їздить, постійно. А яка техніка тут? Вся їздить, і танки є, і все. Бехи, навіть гражданські машини, ті, що там перевозять ними снаряди. Один 200-й з 300-го превратився в 200-го. Потім розбили один бліндаж на передній лінії, двоє 300-х, один тяжкий по перехватам. Так, потім одну гармату Д-20 пошкоджено, 2 гармати Д-30 пошкоджено і муром М знищена камера. Ми потратили в общій стоїмості $2000, а ціна 2 гармат. Кожного разу, коли щось вражаємо, то є радість. Гошей. Ой-ой-ой. Ого! Бажаю здоров'я. Все горить. Все горить. Ой, зашибись. Кришу пробило, бліндаж горить. Бажаю здоров'я. Оптимус Prime робить вітер. Це хороший день. Це не суперовий день, це хороший день. Але дуже багато у нас пішло вильотів на передній край по бліндажам, по піхоті противника, яка питалася закріпитись у нас на нашому відрізку. І одне й те саме, але коли окупанти помирають, воно не одне й те саме. Да, попали прямо в бліндаж. Горить. Ой, зашибись. Молодце. Надіюсь, вони зараз приколяться. На зв'язку, Олім.
По гарматі виносимось. Ми дивились на гармати. Є картинки якісь хороші? Ні, немає. Ну це печально. Ну ми виставляємось. Готуємо практично все. І осколок, і камуль. Ну, та різні. Все ми готуємо. Всього по чуть-чуть. Буває один день осколка багато, тому що піхота лізе, а іноді, що по техніці там, чи по гарматам працюємо, то камулі більше йдуть. Міна 60-та. А на що влетить? На бліндаж. А, ну міну бери. Забігли в бліндаж, зараз б'ють. Сам. Я уберу, давай. Забереш, візьмеш планшет. Да. І дивись, як ми по полю летим, відбивайся. Я був з 15 по 16 рік. Я був і виїжджав і в зону АТО, та ще й навчав танкістів. Ви танкіст? Так, я взагалі танкіст. Як вам тут? Ну, за другий день, скажу вам чесно, мені подобається. Що саме подобається? Атмосфера, навіть я б сказав, позитив. Ми робимо справу, добру справу. Крім нас її ніхто не зробить. Вже опитне починається, бачиш? Так, все бачу. Оце мене отсюди треба довести. Вчуся. Щось я колись знав, чогось навчать хлопців. Будемо працювати. От за ці 2 дні яку головну науку, як майбутній штурман винесли? Що тут потрібно знати, вміти, розуміти? Місцевість. Якщо ти дуже знаєш хорошо місцевість, це все. Це і твої очі, і очі пілота. Тобто, якщо ти її знаєш, все буде дуже не так складно. Якщо нова місцевість, так, можуть бути якісь там труднощі, а так. Бачиш, да, куди йде? Да. Отлично. Всі втомилися. Всім не вистачає сім'ї. А ці дні 15, 20, місяць, це, як сказати, може хтось там втратив, поки це була війна, там мати, батька, а якщо ти далеко, ну, це дуже важко. Ти не можеш провести останні хвилини з цією людиною. Вон бліндаж, бачиш? Та бачу. Давай в нього. Сидіння. На. Все. Олімп на землі. Ми відпрацювали по бліндажу. Поповнення, якщо воно буде, це добре. Це є можливість навчити когось. Хтось буде співпрацювати з нами також. Може заміни хлопців там. Хлопці чомусь навчають. Тобто ми всі робимо добру справу. Буде і буде поповнення, не буде, а що ж робити? Ну, ж теж треба міняти. Нас потрібно міняти, але нас ніхто не замінить. Нас ніхто не замінить, і це питання номер 1. Взагалі, чи буде якийсь вихід у нас? ТЦК там роздають повістки, там роздають повістки. Я кажу, хлопці, ви чому? Я, вже 2 роки, мене треба міняти. Давайте, приходьте до нас. Прикалуюсь з них. Я вже устав, я хочу до дружини. Давай ти, мовчок, тишина. Немає ні жодної краплі поваги до них взагалі. Я собі навіть замітив, що я більш коли їжджу навіть до дівчини, в цивільне життя, і я себе більш дискомфортно відчуваю, ніж тут. Прийшов молодий пацан, йому 19 років. Він каже, я підписав контракт. Я говорю, і? Говорить, ну треба ж вам допомагати. У мене є велике бажання.
Я ж офігел, я говорю, от це у тебе мотивація. Это, ну, таких людей зараз мало приходить. Є люди, яких вручили, я піду. От такі. А більше всього після поранення повертаються хлопці. У нас зараз 40% особового складу – це хлопці, які можуть списатися з тяжкими пораненнями. В кого хто з ногою, хто взагалі пілот без глаза. Пілот FPV без глаза, да, зараз на позиції на другій. Да, на один глаз чувак не бачить. І вон, нищать ню, все прекрасно. Головне бажання, а він може списатися. Хлопці, вон, бачив парочку, до нас приїхала без ног, без одної ноги. Кажуть, а що ми там будемо робити? Кому ми там нужні? Ми тут допоможемо. Тяжко без сім'ї. Дуже сильно деморалізує, коли ти без сім'ї. 5 років. 5 років. Контракт? Вже закінчився 2 роки тому. Контракт з якою бригадою? 93. Ага. Коли жінка не може до мене на зв'язь вийти, вона стоїть під іконом. От час вона теж не спить. Вона знає, що я на виїзд. Тобто кожного разу, коли ви працюєте, вона не спить? Не спить. Ого. А якщо не може дозвонитися, вона молиться. Тобто бойове чергування не тільки у вас і у дружини? Да. Нічого собі. Да, так, 2 роки. За 2 роки я її називаю моя генеральша. Тільки попробую їй доповідь не зробити. За 2 роки я тільки, мабуть, 1 раз сутки не відповідав. У нас війна починалася, у нас була банда хлопців, близько 20 чоловік. Половини, звісно, вже немає. І так тримаємось, як своєю сім'єю. То, що багато в кого рідні не стало, родичів через війну. І залишились друг у друга. Хлопці, знають, що я їду ввечері, пишуть вже там... Замовлення? Так, замовлення роблять. Безумець, нам треба шаурми взяти, якоїсь смачнішої. Та, добре, без питань. Прям шаурму взяти наперед? А тут дай бургери, і шаурму возимо, да. А так нічого, тримаємось, працюємо, робимо свою роботу. Зараз ми, походу, самі сядемо. Бистріше на... Що, ворожі очі, да, я так розумію? Так. Да. Все їм цікаво, що тут відбувається.